у суботу. Рок-бунтівники The Touch. Хочеш, щоб помінявся наш бізнес, іще цей нафталін. Нажимна та чуттєва Іларія. Моя місія в житті – це нести світло. Проникливі романтики «Літай». Дуже хороший шанс донести свою музику до зрителей. Та солодкоголоса Міла Нітіч. Хочу, щоб ця пісня зачепила серця багатьох. У 19-й. Голосуй наживо. Національний відбір на Євробачення 2017.